соціальні мережі сколихнула трагедія у Росії, де в полум'ї торгівельного центру загинули десятки людей. У Фейсбуці українці фактично розсварилися через це. Які ще теми найбільше зачепили людей, знає Оксана Коваленко. Усім привіт! Трагедія в Кемерові – головна тема в соцмережах. Чому, як, хто винен і кого покарають за стільки смертей? Тисячі постів з припущеннями, звинуваченнями, закликами негайно перевірити пожежну безпеку в усіх українських торгово-розважальних центрах. Та безкінечні слова скорботи. А ще чвари, українські користувачі, розсварилися через те, що не всі співчували горю росіян. Мовляв, пожежа в зимовій вишні – це розплата за смерті українських військових на Сході. За такі пости користувачі банили та видаляли з друзів. Перемога зі сльозами на очах. Інакше запуск 4G в Україні і не назвеш. З трьох операторів, які придбали ліцензії, зв'язок четвертого покоління поки вдалося запустити лише двом. Та й то проривом його назвати складно, скаржаться юзери. Покриття точкове, знайти його навіть в столиці непросто, тож мережі завалили і наріканнями на недостатню швидкість, і скрінами задоволених користувачів, які таки зловили 4G. Мовляв, він обігнав навіть Wi-Fi. І це при тому, що Україна останньою в Європі перейшла на цей формат зв'язку. Якщо 4G кульгаючи, але все-таки з'являється в житті українців, то перехід на латиницю поки лише на язиці – міністерському. Голова української МЗС Павло Клімкін на своїй сторінці у Фейсбук запропонував обговорити ідею запровадження в Україні латиниці поряд із кириличною абеткою. Чиновник вважає, Центральна Європа може повністю відродитися лише після звільнення України від пострадянськості. Лише в такому разі це буде цілісний, самодостатній та успішний проект. І тут посипали коментарі. Одні категорично проти, інші рішуче за. Двома руками за, але треба дуже відповідально підійти до нових правил, щоб і читати було зручно, і друкувати на компі, і на телефоні. Вивчаємо інші мови, спілкуємося на них, розширюємо кругозір та можливості, але вбивати свою рідну мову заради феєричних примар майбутнього – це вже цинізм. Відійти від нормальних людей і правительства, других проблем як будто нет. А ще соцмережі висміяли фобію президента США Дональда Трампа. З'явився ролик із Сімпсонів під назвою «Історія про двох Трампів». Відео починається з масового звільнення співробітників Білого дому, серед яких є держсекретар Рекс Тілерсон. Є там і перша леді Меланія, яка читає книжку «Вогонь та лють», в якій описані неприємні нюанси про її чоловіка. А ще Трамп прокидається посеред газет із сенсаційними заголовками «Путін призначив себе держсекретарем США». Він підходить до дзеркала і намагається зізнатися сам собі у тому, що шахраював у грі в гольф і звільнив голову ФБР просто тому, що той був вищого зросту. Наприкінці епізоду стає зрозуміло, що це все лише кошмарний сон. Який жах! Дональд, напиши в Твіттері, що ти відчуваєш. Алек Болдуін носить перуку. Сумно. Наостанок про невдале побачення легендарного робота-гуманоїда Софії з відомим голівудським актором Вілом Смітом. Зустрілися вони в романтичній обстановці на Кайманових островах. Актор спробував залицятися до Софії, але отримав жорстку відсіч. Нам краще залишитися друзями. Це була помилка. На цьому все. Будьте в курсі і за можливості стримуйте себе в соцмережах, щоб не мати проблем з візами та поліцією. Вже цього місяця в ЄС планують зобов'язати месенджери та соцмережі надавати дані користувачів на вимогу поліції. А Білий Дім взагалі має намір у всіх претендентів на візи США перевіряти акаунти в соцмережах. Тож, будьте пильними.